Євгенія Пишняк, дизайнер, завітала цього ранку до нас в гості, буде давати практичні поради, корисні поради, занотовуйте їх, тому що вам це знадобиться в майбутньому. Да, і ось стоїть зі мною, сперечається, каже, що показувати не ту взуття. Ось хочу показати просто, ми заздалегідь зустрілися з Євгенією, я їй показала ще одну пару взуття, які я хочу переробити. Ось із ось таких, хоч просто, які я вже наношу рік або півтора через оці полоски, бо колись воно було модно, а зараз не дуже. Вона зробила ось таку красу. І зараз вам продемонструю дійсно, як можна це зробити. Я думаю, ну, я не знаю, чи складно чи ні, хоча виглядає реально як ювелірна робота просто. То це не міф, що можна зробити гарним взуття, яке старе, яке вже не подобається абсолютно. Так? Це не є міф, зараз ми цьому практично і переконаємось. Ну вот, хочу всех порадовать, потому что все, ну, есть бывает, попадается обувь, на самом деле очень удобная. Ну, действительно, она выходит из моды, либо же портится. Она такая шулюбина, так же слюбочки. Да, и так же тяжело нам, женщинам, с ней расстаться. Поэтому воспользуемся. Давай, что вы нам принесли сегодня? Сегодня нам понадобится спирт, момент, клей прозрачный, акриловая краска, кисточки, ножницы, спунжики. И я взяла кружева для оформления наших туфель. Ну и декоративную тоже кружевную штучку. Вот, что нам понадобится? На самом деле, ну, главное желание. Все можно, даже Эверест можно покорить при большом желании. Правда, это действительно. Так, с чего правильно починать? Да. Для начала мы должны обезжирить нашу обувь. То есть, ну, естественно, что она должна быть чистой. Мы берем спирт, берем наш спонжик, просто... Я думаю, що це найпростіше, що можна зробити. Сильненько смачуємо і обезжирюємо нашу обувь для того, щоб, ну, клей хорошо брався, щоб нам нічого не мішало, і ще раз почистити її, щоб ніяких пилинок, соринок, нічого не було. Тільки не показати спонжик. Ні, я її протирала. Все хорошо. Чистенький. Тепер беремо клей і я починаю з п'ятки. В принципе, можно взять кружевную ткань, либо же просто кружево. Ну, то есть, кто на что рассчитывает, кто что хочет. Единственное, что посоветую, желательно брать в тон, либо же контрастный прям, белый, черный, либо же в тон, потому что, ну, чтобы скрыть... Недостатки. Так, щоб не було видно того старого, від чого ми хочемо позбутися з вами, так? Слухайте, а достатньо буде клею, от, щоб воно трималося до... Ні, клею, звісно, недостатньо для того, щоб ми ж будемо в них ходити по вулиці. І для погодних условий, звісно, нам, звісно, цього буде недостатньо. Использовать будемо акриловий лак, обычный акриловий лак. Их существует два вида, есть матовый, есть глянцевый. Поэтому, ну, кому что больше нравится. Ну, вообще и зависит тоже от обуви. Если, соответственно, изначально обувь у нас глянцевая, то, соответственно, лак нужно брать глянцевый, потому что... От, скажіть, зараз ми наклей клеїмо, а от ми часто працюємо ще з клеєм-пістолетом, якщо от є вдома, ним можна користуватися чи краще? Ну, к сожалению, нет, здесь больше подойдет клей-момент прозрачный. Нам главное сохранить структуру и, получается, наш силиконовый клей, он не даст нам того эффекта, то есть он будет более объемным и... Ви думаєте, що і так зійде, краще не ризикувати, а користуватись таким, так? Да, лучше прозрачним, тому що клею можна не жалеть. Ну, во-первых, це ткань, і ткань впитує. Так що не бойтесь, в общем, переборщити. Якщо где-то там сильно прямо аж ляпнули, нічого страшного. Так, ткань тепер на повороті. Ми робимо те ж саме. Ну, йдемо по контуру. От я взяла кружева, обов'язково, ну, я взяла з контуром, щоб как бы відділити низ і верх. Чтобы было видно. Это и зручнейшее, я думаю, еще так, в процессе. Да, ну, допустим, если брать просто ткань кружевную, то нам для, получается, краев понадобится еще тесьма, чтобы, ну, отделить, потому что, ну, не спрятать неровности краев, как бы ровно ткань не была отрезана, все равно, ну, неровности сохранятся. И для обуви, конечно, вид, чтобы был красивый. Знаєш, у вас є донечка. Я думаю, що у дітей просто завжди проблеми зі взуттям.
Чи перероблюєте ви її взуття, чи просто да. на щось якесь, можливо, замовляєш щось вже? Ну, вже, да, ну от, у нас любимі кросівки, теж хороші фірмінні кросівки Зари, ну, вже все, вже вони віджили своє, вони беленькі, і, ну, це діти, розумієте, вони затерлись, і ми... вместе с дочкой работали над ее кроссовочками. Она выбирала и ткани, и что бы она хотела. Там у нас и цветочки, и бабочки, и слоники. Повністю дитячі мрії. Я зараз дивлюсь, слухаю, боже, наскільки я не практична. Я, чесно кажучи, ніколи не замислювалась і не думала, що можна зі старого взуття щось зробити. От найпростіше просто викинути, да, позбутися речі. Мені здається, дійсно, що я ніколи про це не думала. Поки там щось підеш, підбереш, там підклеїш, там зачекаєш, поки висе. Легше викинути і не замачувати. Так, ну дійсно так, але ну, все, да. все можна зробити. Дійсно, головне бажання. Ми вже майже на завершальному mm-hmm. етапі наклеювання мережива, так? Так, ну тепер переходимо к таким, скажем, ну, небольшим сложностям. Угу. Чтобы закрыть так, здесь, да, мы обязательно, ну, понятно, что я вырезаю по контуру кружева угу. с небольшим нахлёстом. Чтобы перекрыть. Да, чтобы перекрыть. Ну, сейчас увидите. Так. Танечка. Тримаю, да. Помогите. Вот. Ну, вот. Чего стоять, их порт просто. Совсем небольшой нахлёст. И вот, ну, вот изначально у нас получается вот такой вот. Вот. Да. Немножечко. Ну, от такі вони святкові, начебто були такі прості, буденні, а стали такими святковими, тому що мережево додає таких. Ну, выразу. Вот хотела сказать, что не так давно известные модельеры Dolce & Gabbana выпустили серию кружевной обуви. Поэтому тут вы будете не только... Ты будешь. Да. Ой, у нас авария. Ничего страшного. Да. Так, убежал крыль. Ось бачимо, что в нас вышло на цей момент. Так. Да, можно... Ну, просто посміятися і вийти. Просто так одягнути і піти. Знаєш, вони такі, як оце корона така, знаєш, королівське взуття. Так, тепер обклеюємо верхню частину, виходить. Так, здесь. А ти, ну, от, окрім кружева, чим ще можна, чим найскладніше і чим найлегше оформити? Проще всього ткань, я говорю вже, тому що вона м'якше ложиться, можна почати прямо з носка, положити ткань і просто всю туфлю измазать клеем и просто ее обклеить и обрезать уже ну, по факту, по контуру. Uh-huh. Но тут сложность, я же говорю, в канте, то, что нужно кант прокладывать, ну, тут сложнее. То есть там свои плюсы, там свои минусы. Ну, все с практикой уже... прийде. Думаю, что если хоть раз бы спробовали дома, то потом да, уже думаю, на наступный раз клалось. Главное попробовать. Так. Не бойтесь экспериментировать, потому что ну, на самом деле... Если даже не получится, вы все равно собирались эту обувь да, выбросить. Да, поэтому... Не так и страшно. Да. Не так страшно, не так жалко. Уже и... Але я думаю, що все ж таки спробувати варто. Варто. Я спробую трошки. Так. Це ж мої давай, туфлі. Зараз будемо клеїти. Ну, от здесь ми переходимо к сложності. Здесь, ну, звичайно. Здесь у нас вот такая вот линия, да? Угу. Поэтому мы будем перекрывать здесь. Так. Так, Танюш, давай. Нужно намазать здесь клеем и просто заклеить. Угу. Давай пробуем. Ну, пробуй. Только не здесь. Ось тут. Только так? Напереди, да. Так, да, вот так. Правильно? Да, все хорошо. Все, достаточно. Все. Так. И заклеивай. Просто нет, натягивай. Вот так, да. Да. Выше чуть-чуть. Видишь, вот, смотри, ага, видишь, не перекрывается, здесь. Да. Так, значит, нужно. Так. Вот так вот. Да. Все. И держим. Капельку. Вставалось. И чекаем. И мережу уже на зобці, да? Да. Ну, достаточно так. Быстро. Угу. Там, где у нас бока, здесь мы тоже, ну, тут просто режем. И не теперь шкодуйте, уже... ріжте, не бійтеся. Да. И теперь уже тоже этот край подклеиваем угу. до конца. Ну, вот. В принципі, якщо так розібратись, то не складно. Не складно, так. Не тяжело. І швидко. Ну, думаю, що на перший раз буде не так вже й швидко, як у нашої Євгенії, але все ж таки. Я вже мрію, коли я їх візую просто. Тебе зараз буде привід обов'язково їх одягнути. Зокрема, на наших ефірах. Євгенія, а чи буде коли так, от, може, від вас такі практичні поради? Ви до нас завітаєте в студії, як менше взуття зробити більше?
дамо. Так, тому що це така актуальна для мене особисто тема. Шанс большого зробити менший розмір, да, можна, а із маленького більше ні, к сожалению. На жаль. Хоч я тобі дам поради. Давай. Я знаю, як зробити з меншого більше. Як? Вдягаєш найтовші такі носки, що в тебе є вдома, вдягаєш те взуття і ходиш так декілька хвилин, або ж розігріваєш феном. Працює 100%. Так. Треба буде спробувати, тому що... Спробую, але я обережно. Спробую. Якщо взуття порветься, я не винна. Будеш відповідати, хлопці. Хороший так. Совіт. Так, поки ми сміялися, Євгенія вже майже всю туфельку обклеїла. Так, закінчуємо вже. Так, вже на завершальному етапі ми знаходимось. Обклеїли мережевим все взуття. Так. Ну вот, смотрите, видите, у меня вот я обрезала, и давайте получается покажем, вот небольшая, небольшой зазор. Дирочка, да. Да, поэтому, не стесняясь, берем, нужно обязательно подбирать кружева, которые, ну скажем так, бесшовные, которые можно в любой момент добавить. Ситуацию можно врятувати, это да. Не будет складно. Берем вот наш кусочек и просто закрываем. Все, ну, готово. Есть. С этой стороны то же самое. Ну, напереди нам нужно более аккуратно. Да. И, ну, учитывая, что у нас здесь декор, можно, в принципе, сильно и не стараться там выдерживать. А если вы хотите открытый верх оставить таким, то, естественно, нужно... похлопотати. Ну, я думаю, що зрештою наші глядачі переконались і побачили, що можна зробити зі старого взуття, що не варто поспішати і викидувати. Це найпростіше, що можна зробити, а можна просто придбати клей, мережево. Але не шукаємо простого виходу. Так, треба обклеїти і ось вийде така чудова святкова пара взуття. Так, краще спробувати і не боятися, і потім ходити. Да, експериментуйте, тому що на самом деле, покрив лаком акриловим, никакой дождь вам не страшен. Никакие... То есть после всего акрилом и стягнуто. И нужно, да, нужно оставить обязательно на сутки, чтобы они просохли и лак хорошо впитался. И после этого можно уже ходить, применять, ну, в общем,